Ігор Бендасюк готується до уроку. Каже, щодня має їх по три. Викладає у дошкільнят та учнів перших сьомих класів. Із дітьми працює дистанційно. З до почнемо, аж до сі, привітаємось усі. Добрий день, дітки. Ігор Бендасюк каже, викладає так, відколи поновився на роботі. Поставила мене такі умови. Або я здаю ПЛР-тест кожних три дні, або школа йде на дистанційне навчання, та як немає 100% вакцинації, або я сам йду на дистанційне навчання. Змушений я був піти на це, тобто, щоб школа не йшла на дистанційне, я згодився під тиском йти на дистанційне навчання. На дистанційному навчанні мені дуже важко, морально, тому що я себе відчуваю приниженою людиною. У школі спілкуватися з нами на камеру не захотіли. Директорка навчального закладу Алла Марченко розповіла, працювати дистанційно вчителя не змушували. Діють відповідно до постанови Кабміну про адаптивний карантин. Жінка каже, решта педагогів щеплені від ковіду, ще троє мають довідки про протипокази до вакцинації. Я вакцинуватися не збираюся, це моє право. І кожна людина має вибирати сама, що робити, а що не робити. Ніхто не має права нав'язати мені своєї думки. Через те я й позивався до суду. Адвокат Іван Парубій каже, постанови Кабміну обов'язкові до виконання, зокрема й постанова про адаптивний карантин. Ця постанова дає підстави для відсторонення вчителів, але порушення процедури буде визнаватися як незаконний дій. Наказ про відсторонення від роботи так може бути винесений на підставі цієї постанови Кабміну, але має бути дотримана процедура в частині звернення з поданням санепідемстанції. Якщо цього нема, то порушується процедура. Самостійно зробити цього директор школи не може. Наразі Ігор Бендасюк приходить до школи тільки, щоб заповнити журнали. Чоловік каже, з тим, що його перевели на дистанційну роботу, не погоджується, тому знову планує подавати до суду. Чекаю, поки рішення суду вступить в повну силу, тобто через місяць, 10 лютого, і буду радити з адвокатом, можливо, буду подавати ще один позов за приниження моральної гідності як людини і відшкодування моральних коштів. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.